Білорусівська національна заслужена капела бандуристів України «Кобзар» відсвяткувала своє 60-річчя на сцені Тернопільського драматичного театру. Для глядачів, які завітали на ювілей, звучали кращі зразки української класики. Ми сьогодні запросили на наш святковий концерт ювілейний родини наших бувших капелян. Це вже десь біля 90 чоловік. І будемо вшановувати пам'ять, і думаю, що родичі прийдуть, і наші відомі такі перші диригента Мирослава Ільяховича, це вже покійні, я його називаю, Михайла Дмитровича Носатого, братів Кравчуків, які принесли свою так само немалу лепту. Колектив багатий, своєрідний, цікавий. Хочеться обмолодити колектив. Стараємося виступати, стараємося показувати і приваблювати. Бо все ж таки, треба відроджувати, треба нести цю культуру. Бандуристи вразили глядачів досконалим виконанням фольклорних та авторських пісень. Найкраще звучання чоловічих голосів поєднувалися з віртуозним акомпанементом бандур. Капела бандуристів – це є старовинний колектив. Колись в цьому колективі виступав мій батько. Так, ще з молодих своїх років він брав активну участь. Батька не стало, шкода. Він би до сьогодні, звичайно, був тут. У тому, що історія колективу пишеться уже 60-літ і щоразу з'являються нові прихильники, заслуга особливості колективу, переконаний диригент. Особливість нашого колективу – це, напевно, що красиві чоловіки. Того вечора вони купались в оваціях, роздавали автографи і фотографували зі своїми прихильниками. Телеверсію ювілейного концерту дивіться незабаром на телеканалі ТВ4.